Збірна команда Чернігівської області з Кубку України привезла відразу 3 нагороди – 2 золоті і 1 бронзову. В загальному заліку представники нашого регіону посіли 2-е командне місце. Тяжело было то, что мы выходили после карантина. На карантине тренировки проводились как и на улице, как бы это был промежуток времени, когда и не тренировались. И это первые соревнования, которые после карантина. Змагання тривали з 21 по 27 вересня у Маріуполі. Всього взяли участь 150 боксерів з усієї України. Чернігівський боксер Денис Песоцький спромігся вибороти перше місце. Дуже приємно, що на протязі 4 років він все время в составі збірної України, все время він був там третє місце він займав. Тут дуже приємно, що він зайняв перше місце. Бої були дуже складні. Были сложные как физически, так и морально, психологически было сложно, потому что это были первые соревнования после карантина. И ну, до этого боксировал аж в феврале, и такой долгий простой был, без боев. Боксер Андрій Тимошенко з Новгород-Сіверська став бронзовим призером. А ще одна золота нагорода належить Данилу Жасану. Йому, на відміну від решти хлопців, вдалося попрактикуватися і побоксувати напередодні Кубку України. Мені трохи, може бути, як-то легше було, ніж хлопцям. 3 боксерів відзначили грошовими преміями, а начальнику управління сім'ї, молоді та спорту вручили відзнаку за внесок у розвиток боксу. Вітаю з результатами, з перемогою, з призовими місцями Дениса, Данила, Андрія. Це, безумовно, високі досягнення, високі результати, але я хочу побажати, щоб це було лише сходинка для подальших більш вагомих результатів. Наступні змагання для цих боксерів відбудуться 2 листопада і підготовка до них вже почалася. Мова про чемпіонат України, який є гарним шансом для спортсменів вибороти собі путівку на Олімпіаду.